Погодні умови на Черкащині продовжує формувати останній циклон південної серії «Волкар». За прогнозами синоптиків, у вихідні 13-14 лютого буде хмарно, сніжитиме. У суботу опади послабляться, а в неділю взагалі мають припинитися. Морозна погода зберігатиметься. Дороги і тротуари залишатимуться слизькими, вкритими ожеледдю. Вітер переважно віятиме східний 5-8 метрів за секунду. Температура у нічні години становитиме 11-16 градусів з позначкою мінус, вдень підвищуватиметься до 7-12 градусів морозу. Атмосферний тиск поступово збільшиться до 761 міліметра ртутного стовпчика. Після завершення снігопадів синоптики прогнозують на Черкащині 20-градусні морози. Тож одягайтесь за погодою та без зайвої потреби не виходьте з дому. Будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних.